Мена, 11 ранку. До продовольчого магазину заходять представники Держпродспоживслужби та поліція, аби перевірити, чи всіх санітарних норм дотримуються магазини та заклади харчування в центрі міста. У нас все по-простому. Скажу, дезактиновий раствор, відьорка, одноразове полотенце. Дівчатки періодично намагають руки. Ну, проводимо уборку влажну, 1,5-2 часа інтервал. Директорка продовольчого магазину в центрі МЕН Людмила Феденко каже, частіше порушують санітарні норми відвідувачі. Є порушення прикрі. Допустим, коли чоловіку робиш замечання, він може просто звернутися, обідитися і уйти. Немножко, звісно, вже розслабились, вже просто людей заставляємо одягати маски або приобрести. У нас є продажі рукавиці і маски, ну, некоторі з кармана достають, некоторі уходять. Вот. Ну, целое состояние потратили даже для себя на дезинфицирующее, на рукавички, на вот это вот все. Заклади громадського харчування у Мені відкрилися 5 червня. В цьому ж закладі на цокольному поверсі працює піцерія. Тепер тут приймають втричі менше відвідувачів. Так, як зараз відкрився зоопарк, то є приходять в Чернігово, приїжджають. Ну, хотілося б більше, але не можемо сидіти більше. Багато просто виправляємо наверх. В лучші времена садилось 40 чоловік, а зараз по 4 чоловіка за стол. Ну і такі столи, вони не обслужують. Далі оглядають великий продуктовий магазин в центрі. Тут утворилася черга, до магазину пускають не більше 15 людей. Правила виконуємо, дотримуємося всі. В самому ж магазині продавці працюють в масках та із захисним щитом на обличчі. Наступними під перевірку потрапили заклади поблизу зоопарку. Це місце користується особливою популярністю не тільки наших громадян нашого району, але й громадян з інших районів та областей. І ці об'єкти, які тут розташовані, можуть складати більший ступінь ризику, чи менший. Адміністраторка кафе, що біля зоопарку, показує зошит з температурним скринінгом. А міряєте чим? Контактно, безконтактно? Контактно. Тобто ми обробляємо все в радусники, все добре. Випадків, щоб когось не допустили до роботи, не було. Тут одноразові меню, є місце для миття рук та дезінфектори. Зараз під час карантину з цим дуже, ну так, трошки тяжко, бо люди ще не зовсім довіряють. Важко, да, кожного дня ходити, кожен день постійно, це дуже важко, бо взагалі і очі болять, і в маски тяжко дихати, але вже привикаємо. В продуктовому магазині навпроти зоопарку власниця виділила безкоштовні маски для тих клієнтів, які свої забули. Якщо людина прийшла без маски, але хоче зайти в магазин, видаємо. Після послаблення карантину жителі розслабилися і вже не так чітко дотримуються всіх вимог, каже Олександр Белашко. Найбільша проблема з людьми, з відвідувачами, які можуть прийти без маски, можуть не дотримуватися санітарної відстані і навіть на вимоги продавців іноді реагують неадекватно. В Мені одна людина захворіла на коронавірус, каже Олександр Белашко. Сьогодні ПЛР-тест підтвердив діагноз. Жителі міста до санітарних вимог ставляться так. Це потрібно робити для нашої безпеки, для нашого здоров'я. Потрібно трошечки потерпіти, і все буде добре. Тільки що заходили, купили каву, одягали маску, купили каву, вийшли, звісно, зняли маску, це як потрібно. Каву. Учитывая, яка ситуація в нас в країні, так должно і бути. Но, возможно, вже на сьогоднішній день це вже слишком много і довго. Поэтому це вже тяжело. Морально тяжело. І я думаю, должно бути більше послаблення. Начальник Держпродспоживслужби в області Юрій Павлішин каже, такі перевірки проводяться постійно. За минулий тиждень було проведено десь 390 різних обстежень, різних об'єктів, окрім агропродовольчих ринків. Із 390 обстежених об'єктів ми спостерігали, наші зафіксували порушення десь біля 40. Різних порушень. Що стосується агропродовольчих ринків, то з періоду 25 травня ми провели 71 санітарно-епідеміологічне обстеження агропродовольчих ринків і при цьому десь виявили, скажімо так, відсотковому відношенню біля 20%. Найчастіше порушують масковий режим та дотримання соціальної дистанції. Рідше у підприємців відсутні дезасоби. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.